Добрий вечір, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні. Галичина сьогодні, він у нас буде насичена. Більш ніж за дві години ви дізнаєтеся багато цікавої інформації на спортивну, культурну, також соціально-економічну тему. Тож пропоную вам залишатися разом з нами. Розпочинаємо ми, власне, зі спорту. Гостем студії є Орес Євгенович Оклієвич, начальник управління спорту облдержадміністрації. Орес Євгенович, добрий вечір. Вітаю вас у нашій студії. Нещодавно відбулося спортивно-мистецьке свято «Ніка». Десь 7 років не відбувалося в Івано-Франківську, так? Чому все ж таки ви, як начальник управління, як будемо казати, автор нової ідеї, вирішили відновити це свято? Ну, я не є автором нової ідеї, ми автори старої ідеї. «Ніка», вона була заснована в 90... Перший раз вона пройшла в 99-му році, але була «Ніка 98». Це... Перший рік, як я працював головою міського спорткомітету при міському голові Зіновій Шкутякові, ми тоді придумали з Ганною Васильною Карась провести якесь таке свято, якого не було у нас в Івано-Франківську в місті. Ну, а тепер воно вже вийшло і за межі області, тому що ми рахуємо, і в кінцевому варіанті ми його провели, і воно отримало великий резонанс, яке пройшло 14 років, потім за різних обставин сталася така ситуація, що 7 років воно не проходило. Але все-таки ми, поспілкувавшись, вирішили, що це свято потрібне, і ми повинні були його відродити. Ми його відродили, як воно пройшло, то в засобах масової інформації написали. Думаю, що людям, ті, що люди, що прийшли, а ті, що не змогли прийти, дивилися в прямому ефірі на вашому телебаченні. Думаю, що багато деякі такі є люди, що які ходили постійно на такі свята, то вони не знали просто за це свято, хоча йшла реклама, але я думаю, що вони просто пропустили, тому що це перший раз, ну не перший, другий, будемо так казати, бо перша «Ніка» була, то теж воно було так. Заповнений зал на 70-75%, і цей раз теж вийшло таке, що зал був, що для «Ніки» це не є традицією, що в залі є вільні місця, тому і пряма трансляція «Ніки» ведеться, бо все не ставало запрошень на драмтеатр, а цього року вийшло, що люди взяли, хоча роздані були, забрані були всі запрошення, особливо у партері, і вільних місць не було. Нічого, я думаю, що це нічого страшного немає. Головне, що воно відбулося. Тобто остання «Ніка» відбувалася в 2011 році, так? Так, у 2011 році це була 14-та «Ніка». А чому вирішили от саме цього року відновити, провести вже таку ювілейну 15-ту «Ніку»? І...